Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Продовжуємо говорити про вступну кампанію 2020, про її особливості. Радий вітати декана соціально-правового факультету Одеської академії Галину Чанишеву. Вітаю, пані Галино. А ми говоримо про вступну кампанію, яка з відомих причин була досить незвичайною. Ми все ще живемо в період карантину, епідемії. Ми звикли вже жити онлайн, робити працювати, дні, так, працювати і навіть робити дні відкритих дверей. Ось перше питання. Як ви знайомили абітурієнтів з можливостями соціально-правового факультету? Ми вже за останній час, це протягом десь 2 місяці, ми вже тричі проводили день відкритих дверей саме в режимі онлайн. Ми рекламу поширили по всій Україні і кожну неділю о 11 годині з приймальної комісії ми ведемо пряму трансляцію в Інстаграм, дистанційно спілкуємося з нашими майбутніми здобувачами вищої освіти. Я звертаю увагу на те, що дуже багато абітурієнтів, які цікавляться нашим закладом, які цікавляться нашим університетом і, зокрема, тими спеціальностями, за якими здійснюється підготовка на соціально-правовому факультеті. Це 2 спеціальності – спеціальність «Право» та спеціальність «Менеджмент». І спеціалізація «Право» – це захист прав людини і «Менеджмент» – міжнародний бізнес. Актуальні питання, які ставлять, вони завчасно подають в чаті, ставлять ці питання, тому що ми спілкуємося дистанційно, і ми вже поширили таку практику. Ось цю неділю ми запрошували завідувачку кафедри, яка працює з аграрно-земельно-екологічного права. Наступну неділю ми плануємо вже інших завідувачів, будемо вести прямі трансляції з бібліотеки, з спортивних майданчиків, з гуртожитків, бо зараз немає можливості нашим абітурієнтам особисто приїхати. Ви знаєте, що цього року новелою вступної кампанії і об'єктивною такою реальності є те, що подання документів буде відбуватися так само в режимі онлайн, в електронній формі. А коли абітурієнт не приїжджає до навчального закладу і не має можливості власними очима побачити і матеріально-технічну базу, і навчальні корпуси, і спортивні майданчики, і гуртожитки, ну це неправильно. І ми спробуємо, намагаємось якомога надати таку об'єктивну картину дійсно тієї чудової матеріально-технічної бази і тих можливостей, які надає Національний університет Одеська юридична академія. Майбутнім здобувачам вищої освіти, тому що погодьтеся, що у цей час все, що може отримати здобувач вищої освіти, який вступив за спеціальністю права або за спеціальністю менеджмент у заклад вищої освіти, всі ці можливості навіть більше, ну, я не знаю іншого такого закладу вищої освіти в Україні, де були б такі надані чудові можливості і для оволодіння знаннями, і для розвитку здобувача, як майбутнього особистого юриста, і менеджера. Те, що ми сприяємо і намагаємось якомога повніше і максимальніше надати таку об'єктивну картину. Наскільки я розумію, не тільки дні відкритих дверей відбувалися в онлайн-режимі, але і навчання, тому що в березні ми всі стали жити по-новому. Так, так. І наскільки я розумію, президент вузу Сергій Ківалов, він також викладачам колективу Єрокадемії, тут теж така була пропозиція, що потрібно працювати. Якщо хтось, ну, можливо, боїться онлайн роботи, то треба десь переборювати себе і понурюватися в щось нове для себе. Я не можу сказати, що тут з цим були якісь складнощі в нас, бо в університеті прийнято, схвалено на засіданні вченої ради положення про організацію навчального здійснення навчального процесу в дистанційному режимі. І тому в нас всі абсолютно викладачі, всі здобувачі вищої освіти і проводили заняття в дистанційному режимі. Це відбувалося і читання лекцій, і проведення практичних занять, семінарських занять. І навіть зараз у нас закінчується вже літня сесія і прийняття екзаменів і заліків так само відбувалося в режимі онлайн. Це об'єктивна реальність, і до цього треба пристосовуватися. І
Ми плануємо почати навчальний рік 1 вересня. Сподіваюся, що все буде вже закінчиться пандемія і можемо вже повернутися до аудиторії. Але поки що це така реальність, і ми до неї пристосовуємося. Нас дивляться абітурієнти, їх батьки, у яких виникають питання. Я вашим колегам завжди ставлю питання можливості факультету, яке він дає сьогодення, так, це перші роки, коли абітурієнт, ставши студентом, навчається, а потім вже майбутній, професія. Ось ці етапи, давайте більш детально. На соціально-правовому факультеті здійснюється підготовка бакалаврів і магістрів за двома спеціальностями. Це спеціальність права і спеціальність менеджмент. Право, я вже сказала, спеціалізація захист прав людини, а менеджер – міжнародний менеджмент, міжнародний бізнес. От саме ці спеціалізації, на мою думку, є найбільш сьогодні актуальними і цікавими в умовах сьогодення. Захист прав людини – це особа, яка вступає до нас на факультет і за спеціальністю права має можливість працювати в будь-якій структурі, в будь-якому органі. І це органи державної влади, органи місцевого самоврядування, це правоохоронні органи різноманітні, органи прокуратури і Служба безпеки України, Національна поліція, патрульна поліція, це адвокатура, це нотаріат, це банківські установи, це юридичні фірми, це громадські правозахисні організації. Тобто в жодному державному органі або якась приватна юридична фірма чи компанія не зможе сказати нашому випускнику з дипломом за спеціальністю права, випускнику соціально-правового факультету, що нас не влаштовує ваша спеціалізація. Бо захист прав людини, ми виходили з того, що юрист – це професійно незалежна професія, яка покликана забезпечувати верховенство права і захист прав людини. Тому випускник нашого факультету, майбутній юрист з дипломом Національного університету Одеської юридичної академії, має самі широкі можливості щодо працевлаштування. За спеціальністю менеджмент підготовка здійснюється за спеціалізацією міжнародний бізнес. На сьогодні, ви знаєте, погодитися, що в будь-якому розвиненому суспільстві професія менеджмера є найбільш затребуваною, тому що це унікальна професія, яка поєднує і якості управлінця, юриста, економіста, психолога. І абітурієнти, які вступають на наш факультет за спеціальністю менеджмент, отримують системні, ґрунтовні знання в області управління процесами в різних сферах міжнародного бізнесу. І вже під час навчання, після закінчення бакалаврату, а потім і магістратури, вони мають можливість працювати і в державних органах, і установах, і Міністерства закордонних справ, Міністерства економічного розвитку, торгівлі і сільського господарства, в органах виконавчої влади, в органах місцевого самоврядування, в органах державних, недержавних, які забезпечують або здійснюють зовнішню економічну діяльність. Це фінансові установи, це підприємства морегосподарського комплексу, це установи, організації, які надають митно-брокерські послуги і таке інше. І можливості такі широкі надаються завдяки тому, що вони можуть працювати не лише в Україні, в межах нашої країни, а ці випускники, які знають одну чи дві іноземні мови, вони успішно працюють і за межами України. І можна навести чимало прикладів, коли випускники соціально-правового факультету зі знанням англійської, французької мови працюють і в Європейському суді з прав людини, і в представництвах міжнародних інституцій. Це представництво Організації Об'єднаних Націй, Міжнародної організації праці, інших органах і установах, і успішно підтверджують високу якість підготовку національного фахівців Національного університету Одеської юридичної академії. Так, таким чином ми можемо сказати, що міжнародне співробітництво налагоджене на високому рівні на факультеті вашого. В нашому університеті президент університету Сергій Васильович Ківалов в цьому напрямку приділяє дуже важливу увагу. У нас такий потужний відділ міжнародних зв'язків, і університет є учасником багатьох міжнародних програм. Міжнародного співробітництва – це і провідні виші Європи, США, Канади, це установи, міжнародні установи, інституції, де
вже під час навчання наші здобувачі вищої освіти проходять практику, стажування. Вони беруть участь в різноманітних міжнародних програмах за грантами, безкоштовно проходять навчання в різних установах, в різних інституціях. Ми говоримо про працевлаштування, так, я це почув. Ще важливий момент – це практика студентська, тому що працевлаштуватися легко, якщо ти вже, як коли був студентом, десь проходив практику на другому, третьому курсі, ще нема проблем на факультеті з практикою студентської. Так, наші студенти, здобувачі вищої освіти, проходять під час навчання бакалавраті навчальну практику після другого курсу, виробничу практику після третього курсу, а вже під час навчання в магістратурі проходять переддипломну практику. І факультет всіляко сприяє, надає можливості для проходження практики. І я звертаю увагу, ми не прив'язані до якогось одного органу чи до якогось одного інституції. Це, я повторюю, це і органи державної влади, органи місцевого самоврядування, це і Верховна Рада України, Кабінет міністрів України, і Міністерство соціальної політики України, Міністерство закордонних справ, для тих, хто знає мову іноземців. Це органи, інші органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, це різні правоохоронні органи. Наші випускники працюють і проходять стажування, і практику, і вже після закінчення навчання – магістратура, я маю на увазі, працюють і прокурорами, суддями, адвокатами, нотаріусами, поліцейськими. І ми всіляко вітаємо тих і підтримуємо тих здобувачів вищої освіти, хто бажає працевлаштуватися саме за спеціальністю, вже починаючи навіть з третього курсу. І завдяки тому, що багато наших викладачів є практичними працівниками. Вони займаються адвокатською діяльністю, вони працюють нотаріусами, вони очолюють юридичні фірми, компанії, вони працюють в цих фірмах і компаніях. І до нас, до мене особисто, дуже часто звертаються саме наші викладачі, дайте хорошу дівчинку, хорошого хлопчика, такого розумного, зі знанням іноземної мови, а бажано ще двох мов іноземних. І вони вже з третього курсу працюють за спеціальності. А після закінчення бакалаврату, це вже магістратура, перший, другий курс магістратури, то так само можна навести багато прикладів, коли вони працюють і слідчими Національної поліції, в патрульній поліції, помічниками адвокатів, нотаріусів, юридичних фірмах, компаніях. Це треба вітати, бо поєднання теоретичних ґрунтовних знань і практичними навиками – це гарантія успішного працевлаштування. І ми підтримуємо це, ми на зустріч нашим випускникам і всіляко їм допомагаємо. Ви знаєте, що сьогодні заклади вищої освіти звільнені від обов'язку працевлаштування своїх випускників, але закон про вищу освіту зобов'язує кожен заклад вищої освіти всіляко сприяти працевлаштуванню. І в нас на факультеті вже багато років успішно працює кар'єрний центр, де ми за допомогою майбутніх роботодавців, а вже за час роботи і функціонування нашого факультету, в нас дуже тісні такі різноманітні зв'язки налагоджені з роботодавцями майбутніми нашими. І вони звертаються, ми ярмарки вакансій проводимо, ми день відкритих дверей для магістрантів проводимо, для бакалаврів і всіляко сприяємо працевлаштуванню. Останнє питання, пані Глина, як підтримувати зв'язок зворотній з факультетом, чи є там в соціальній мережі сторінка, чи може якийсь там сайт, тому що все ж таки 21 сторіччя і не хотілося б там листувати. Все, що можна, тільки як тільки можна спілкуватися в соціальних мережах, ми всі ці напрямки всіляко розвиваємо. І ми підтримуємо зв'язки з нашими випускниками. Я вже говорила про те, що наші випускники і в міжнародних установах працюють, і в межах України – це і Генеральна прокуратура, це Верховний суд, це Антикорупційний суд, це різні правоохоронні органи. Ми підтримуємо зв'язки, ми запрошуємо наших випускників, ми проводимо зустрічі. Цього навчального року відбулася зустріч з суддею Верховного суду, Красновим Ігорем Володимировичем, з іншими суддями. І вони розказують, вони докладно розповідають про особливості чи професії судді, чи адвоката, або нотаріуса. Вони запрошують наших здобувачів вищого освіти на стажування, проходження стажування, практики. І це дійсно, це реально.
реальність, це не просто такі слова. Тому що такий зворотній зв'язок, ми надаємо цьому дуже важливе значення. Це гарантії працевлаштування, гарантії успішного майбутнього наших здобувачів. Дякую, пані Галино, за досить змістовну розмову. Бажаю успіхів вам, вашим колегам, взагалі всій команді Дякую. Соціально-правового факультету. Бажаю, щоб це літо, а потім вже осінь були успішними. Дякуємо Дякую. Вам. Запрошуємо абітурієнтів на наш факультет. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хеміна. До наступних зустрічей в ефірі. На все добре.